Росіяни зранку обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. По місту вдарили з артилерії. Внаслідок атаки загинули дві жінки – матір з донькою 72 та 40 років. Також понівечені багатоповерхівки, приватні будинки, пожежна частина, коледж, школа та автобуси. І зараз з нами на зв'язку голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Вітаю вас, пане Євгене. Вітаю вас. Пане Євгене, для початку розкажіть докладніше про наслідок вранішньої ворожої атаки. Атака почалась насправді з самого ранку. Росіяни скерували FPV-камікадзе на місто Нікополь. На щастя, сили оборони подавили їх, влучань не було, тож росіяни продовжили артилерію і було в декілька хвиль обстріляно стару частину міста Нікополь. І, на жаль, декілька снарядів потрапили поряд з людьми, які знаходились на вулиці в той момент. Матір загинула відразу від уламкових поранень. Доньку привезли до лікарні в реанімацію. На жаль, її стан був дуже важкий. Лікарі боролися за її життя, але вона теж загинула вже в лікарні. Ще одна людина поранена. Такі є наслідки ранкового обстрілу міста Нікополь. А як загалом пройшла ця ніч на Нікопольщині? Пройшла, як і інші ночі, досить тривожно. Були обстріли вище Тарасівки, були обстріли інших територій Покровської сільської громади. Росіяни скерували туди декілька дронів. Також вони обстрілювали ввечері пізно місто Нікополь. Тобто вони всю прибережну територію Нікопольського району тероризують і обстрілюють фактично вже цілодобово. А чим саме обстрілюють? Здебільшого використовується ствольна артилерія, це калібри 152 мм, 122 мм, використовується FPV-камікадзе та така новела, літаки камікадзе, які вони, судячи з їх зовнішнього виду, роблять на якихось там гуртках умілої руки. З фанери, алюмінієвих трубок. Все воно досить примітивне, я маю на увазі FPV і літачки, але, тим не менше воно смертоносне. Вчора ввечері було влучання в Покровську, це населений пункт Покровської сільської громади. Там місцевим жителям попсовано будинок житловий. Були обстріли з градів, знову з'явилися системи град, на жаль. Вище Тарасівка була обстріляна, і по Нікополю вони скерували декілька дронів. Так пройшов вечір і пройшла ніч. Кілька днів тому через ворожий артобстріл самого Нікополя було пошкоджено багатоповерхівки. Тоді постраждало кілька людей, серед яких і двоє дітей. Власне, в якому стані зараз потерпілі? І чи відселяли людей із пошкоджених багатоповерхівок? Це був масований обстріл, постраждало 8 людей. На даний час четверо з них, в тому числі двоє дітей, знаходяться ще в лікарні, отримують необхідне лікування. Люди примусово не виселялися, були задіяні ресурси місцевого самоврядування, ресурси благодійних фондів для того, щоб усувати наслідки цих обстрілів. В Нікополі виконується постійно аварійне відновлення житла, тобто закриття дефектів в стінах, закриття покрівель, м'якими покрівлями мається на увазі тимчасовими, для того, щоб люди могли проживати в будинках, якщо вони цього бажають далі. Капітального відновлення житла не проводиться в зв'язку з недоцільністю, тому що багато обстрілів російських, вони відбуваються по одним і тим самим районам, і відновлене житло знову руйнується. Такою наразі є ситуація. Яка ситуація з водопостачанням в Нікопольському районі? Відносно стабільна, але серед іншого росіяни намагаються уражати вогнем артилерії і дронів і об'єкти інфраструктури, в тому числі об'єкти водопостачання. І є, на жаль, такі випадки, коли вони досягають успіху. Тож на прибережних територіях інколи бувають перебої з водопостачанням. В цілому ситуація стабільна, і вона значно покращилася після того, як запрацював новий водогін, і люди отримали більш якісну воду. В Україні порахували в OpenDataBot понад 700 тисяч боргів за комуналку. Від початку повномасштабного вторгнення боргів побільшало на третину. І найбільше боржників в Дніпропетровській області. А яка ситуація саме в Нікопольському районі? І чи відключають від мереж боржників? Наскільки ми моніторимо цю ситуацію, критичної заборгованості у жителів саме Нікопольського району немає. Вони досить вчасно сплачують комірне. Наразі близько 30% лише мешканців мають якісь, скажімо так, невчасні проплати.
Відключень, наскільки мені відомо, таких не проводилось, бо ми все ж таки район, де відбуваються бойові дії, і додавати до обстрілів, скажімо так, до того, що чинять росіяни, ще якісь незручності від влади, то, мабуть, було би невірно. Але знову ж таки хотів би, щоб слухачі і глядачі, які нас бачать з вами, не рахували це закликом не сплачувати комірне. Бо ті комунальні підприємства, наприклад, підприємства водопостачання, які працюють, вони досить є збитковими і постійно дотуються з місцевих бюджетів. Тобто всі ці несплати, вони досить боляче б'ють по місцевим бюджетам. Пане Євгене, напередодні ви брали участь в засіданні регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Які теми обговорювали? Ну, перша і нам найбільш важлива і критична для нас тема – це робота благодійних фондів на території. На жаль, обстріли, вони з'їдають досить багато фінансового, людського, технологічного ресурсу території і потребують великих вкладень. А місцеві бюджети самотужки з цим не справляються. Окрім того, потрібні додаткові моменти по інфраструктурі, ну, наприклад, генератори великої потужності для того, щоб живити КНС, живити насосні станції. Все це досить вартісно і досить важко для місцевих бюджетів. Перший основний напрямок – це продовження співпраці з міжнародними благодійниками, які ці майже вже 2,5 роки досить ефективно нам допомагають і підтримують саме в роботі критичної інфраструктури, підтримують місцевих мешканців шляхом видачі продуктових наборів, шляхом видачі питної бутильованої води. Все це потрібно нам і надалі. Окремо це відновлення житла. Це тема, яка вона зараз стоїть на паузі, тому що ми знаходимося в зоні активних бойових дій. Відповідно, державні програми відновлення не працюють. Зараз накопичуються лише дані. Але вже є розуміння і бачення того, що, ну, от, наприклад, одноповерхових будинків пошкоджено понад 11 тисяч. Близько 600 пошкоджено багатоповерхівок. Це досить великий об'єм житлового фонду, і місцеві бюджети їм буде важко. Тому ми знову ж таки будемо намагатися залучати міжнародні фонди. Окремо не вистачає висотної техніки. Ну, тобто з'явились завдання, яких не мали комунальні служби. Наприклад, розібрати перекриття на висоті 5-го поверха для того, щоб усунути наслідки російських обстрілів. Ну, це потребує спеціальної техніки, якої, звісно ж, у комунальних служб не було. Наразі нам допомагає обласна військова адміністрація, ми залучаємо ці фонди, є вже випадки передачі техніки, є робота цих фондів, є добра історія, коли міжнародні благодійники, зокрема це стосується місії ВІФПІ, наприклад, підтримують нас, підтримують наші території, ми б хотіли, щоб це продовжилося. І друга велика тема – це Титани.UA, це проект голови обласної військової адміністрації, повернення наших хлопців і дівчат додому. Ну, тобто вони повинні не тільки тілом повернутися додому, але і розумом, і душою. А допомогти їм елементарно зібрати якісь довідки, допомогти їм знайти роботу. У нас є приклади, коли хлопці, які повернулися, виграють гранти, отримують якісь мікропроекти для того, щоб розвивати свій бізнес. Все це потребує допомоги. І дуже добре, що цією роботою, цим напрямком у нас займаються ті люди, які самі пройшли війну, змогли повернутися, адаптуватися і почати, ну, фактично нове життя. Зараз ми працюємо над тим, щоб розвивати цю ветеранську політику в наших громадах і повертати наших хлопців і дівчат додому. Пане Євгене, от ви сказали, щодо відбудови 11 тисяч одноповерхових будинків пошкоджено, 600 тисяч багатоповерхівок, але капітального ремонту не... 600, перепрошую, 600. Але от перед цим ви казали, що капітального ремонту не проводиться. А люди куди мають звертатися, щоб хоча б отримати якісь матеріали для того, щоб залатати, скажімо так, після обстрілу свої будівлі? На кожній території вже відпрацьована ситуація. Частина людей звертається до органів місцевого самоврядування, до квартальних, до депутатів. Частина людей безпосередньо звертається до фондів. Є фонди, які виїжджають наступного дня або там, через декілька днів в зону обстрілів, і там видають безпосередньо людям будівельні матеріали. Тобто на кожній території люди вже мають розуміння і випрацьована та процедура, завдяки якій люди можуть отримати ці матеріали. А яка ситуація з енергопостачанням в вашому районі? Це теж важлива тема, яка досить була болючою для мешканців прибережних населених пунктів. Ми, як і інші райони, і інші області, потрапляли в оці виключення, аварійні виключення, виключення по графікам. І до обстрілів прибережних територій ще додавалися періоди, коли у людей не було світла по 7 годин, наприклад.
Це досить болюча ситуація, яка, скажімо так, посилювала соціальну напругу на території. Завдячуючи рішенню Кабінету міністрів, ми маємо те, що наші прибережні території виведені з графіків відключення. Це дуже добре. Об'єктивно ситуація покращилась, але я вже казав і повторюю, що росіяни намагаються цілити по об'єктам критичної інфраструктури, в тому числі по об'єктам електропостачання. І залишаються так звані бойові відключення, коли перерив в подачі електроенергії зумовлений обстрілами або ліній, або трансформаторних підстанцій. Таке є. І хотів би подякувати тим бригадам ремонтним, які працюють. Протягом доби всі ці пошкодження вони усуваються. Пане Євгене, дуже дякую вам за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Нагадаю, дякую що вам. З нами на зв'язку був Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації.